Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Tractor. У Вінницю приїхала нова свіжа партія японських міні-тракторів, тому одразу знайомлю вас із асортиментом та цінами. І так, перший варіант – це трактор Янмарка Е60, 16 кінських сил, і незважаючи на свої невеликі розміри, у нього дуже багата комплектація. У вас буде і підсилювач керма, і навіть реверс. Вартість такого трактора – 5700. Наступний трактор – це 4-циліндровий Kubota GT3. Дуже гарно зберігся, з мінімальним пробігом. Резина рідна, взаді кріплення стандартне трьохточкове, також зі швидким зйомом. Комплектація без підсилювача керма, проте є реверс на вал відбору потужності. Механічна коробка передач та 4 рівня понижаючої передачі. Вартість такого трактора – 7800. Наступний трактор – це Hitachi NX241. На більш зрозумілій мові – це Kubota GL241. Це два ідентичних трактора з комплектацією ідентичною до Kuboty. Це буде і пам'ять задньої навіски, підсилювач керма, реверс – 16 передач вперед, 16 передач назад, та кріплення фрези на трикутнику для швидкого зйому. Також в комплектації ще є швидкий розворот. Вартість такої моделі – 8300. Kubota X20 – також 4-циліндровий трактор. Комплектується одразу кабіною. Фреза з трикутником для швидкого зйому. Підсилювач керма. Та три швидкості на вал відбору потужності. Вартість такого трактора – 7500. Наступна модель – це Mitsubishi MT-225. 4-циліндровий. Позаду стандартне трьохточкове кріплення. А із комплектації тут буде підсилювач керма, буде реверс, два рівня понижаючої передачі з ручною коробкою на 4 можна скомбінувати 16 передач вперед та 16 назад. Із бонусів ще буде пам'ять задньої навіски. Усі, до речі, попередні трактори мають боковий плаваючий режим. Наступний – це Kubota довгої бази L1-185, 18 кінських сил. Позаду трьохточкове кріплення, швидкий розворот, реверс і досить зручна посадка. Також буде козирьок. Вартість такої моделі – 6500. Нагадую, що всі трактори обслужені, замінено масла, фільтра, тормоза працюють, повністю трактори справні, готові приносити вам задоволення під час роботи. Наступний трактор – це найменший із сьогодні представлених Kubota B5001. Вартість такої моделі – 4200. Фреза в нього – 90 см. І ще один Kubota 1502. Потужністю 15 кінських сил, в комплектації буде із боковим плаваючим режимом. Досить зручна посадка і фреза в нього 1,20 м. І ще нагадаю вам, що під час самовивозу, якщо самі приїжджаєте, розраховуєтеся за трактор і забираєте трактор власним транспортом, ми вам обов'язково зробимо скидку 200 умовних одиниць. Тому не гайте часу, скоріш приїжджайте в Вінницю. У нас є з чого вибирати. Очікую вас!